Забруднені автошляхи під час осіннього збору врожаю – проблема, яка виникає щорічно. Тому представники патрульної поліції області на цей період посилюють контроль за ділянками дороги поблизу полів. На водіїв, які забруднюють проїжджу частину відходами від виробництва та болотом, складають адміністративні протоколи та накладають штраф. Найбільше порушень зафіксували у Трибовлянському та Бучицькому районах. Правоохоронці лише за один день склали 8 адміністративних протоколів на водіїв, які забруднювали дороги під час вивозу цукрового буряка з полів. На водії складаються адміністративні протоколи за статтею 139 частиною 1, де передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 340 гривень, на посадових осіб – 510 гривень. По цих всіх адміністративних протоколах суд розглядає і приймає рішення. Якщо є такий факт, і ми його виявили, ніхто до того часу, поки проїжджа частина не буде очищена, і при виїзді транспортних засобів на проїжджу частину вони не починають мити колеса, ми звідти не з'їжджаємо. У службі автомобільних доріг області кажуть, прибирати забруднену дорогу мають водії і представники агрофірм, які здійснюють вивіз продукції, а не дорожні служби. Проте не всі аграрії виконують розпорядження. Робимо об'їзди, виявляємо ці місця, де є дуже великий винос грязі з полів. Значить, говоримо з представниками цих агропромислових підприємств. Десь хтось йде на зустріч, хтось ставиться до того, скажімо, що ми виконуємо, скажімо так, програму по вивозці буряка, значить, десь вони підписуються, що це вони роблять правильно, а ми маємо після них прибирати вказані ділянки. Ну, це є з одного боку і неправильно. Ситуацію контролюють і в обласній держадміністрації. Кажуть, неодноразово зверталися до представників агрофірм, аби ті прибирали автошляхи після себе. Ми звернулися до служби автомобільних доріг. Ми звернулися більше того до керівників аграрних підприємств, щоб вони включились в цю роботу. Ну, правда, реакції ще немає, ми ще не бачимо. Ми просимо службу автомобільних доріг реагувати на це. Ми просимо, щоб вони ініціювали, адже їхня ця робота. Ну, я вважаю, що в наш цілий місяць роботи вивозка продукції з поля, у нас є ще сьогодні можливості поправити цей стан речей. Аби запобігти забрудненню автошляхів у службі автомобільних доріг області, запропонували вихід із ситуації. Так, аграрії повинні облаштувати перед виїздом з поля ділянку з асфальтним покриттям 50-100 метрів, щоб на ній помити транспорт. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.